За величиною та яскравістю вогневого спалаху, який випало на долю побачити жителям Челябінська, можна було б розказувати про падіння чергового метеориту. Ця версія була б набагато правдоподібнішою за ту, що вигадали росіяни, пояснюючи чергову роботу руху опору на Челябінському тракторному заводі. Челябінськ – один з найбільших промислових центрів Уралу, що займає 13-ту сходинку в рейтингу російських міст за кількістю промислового виробництва. Керівництво Челябінського тракторного заводу вихвалялося тим, що за підсумком першого кварталу цього року об'єм щомісячного виробництва їх продукції перевищив показники Радянського Союзу часів Холодної війни на 12%. У вересні цього року підприємство ЧТЗ, що входить у структуру Уралвагонзаводу та контролюється російською державною корпорацією «Ростех», попало під американські санкції, як підприємство, що спеціалізується на виробництві засобів для Збройних сил Російської Федерації. Челябінський тракторний завод є основним заводом з випуску дизельних двигунів для російської бронетанкової техніки. Ним означені танки Т-72, Т-90, Т-14, БМПТ-Термінатор, різні артилерійські самохідні установки. Це одне з найбільших у РФ машинобудівних підприємств з виробництва колісної та гусеничної техніки. Зокрема, там військову техніку ще й ремонтують. Неочікуваний вибух мав би вивести з ладу все імпортне обладнання. А поки росіяни будуть налагоджувати імпортозаміщення, випуск військової продукції був призупинений. Втім, росіяни наполягають, що інцидент ніяк не вплинув на роботу підприємства. Місцеві жителі вважають навпаки, адже половина Челябінську в результаті вибуху залишилась знеструмленою. В інших частинах міста спостерігаються перепади напруги. Є проблеми з водопостачанням. Центром пожежі став силовий трансформатор на проспекті Леніна. Голова регіону Олексій Текслер повідомив громаді, що сліди зовнішнього впливу при загорянні на території Челябінського тракторного заводу відсутні. Тобто ніяка це не диверсія. Виправдання для цієї пожежі таке ж, як і у всіх інших загоряннях, що сталися протягом минулого тижня в регіонах Росії. Коротке замикання, за яким відбулося внутрішнє загоряння. Пожежа розповсюдилась на площу в 40 квадратів, але вогневий гриб зайняв половину Челябінського неба. Все це відбулося у вихідний день, тож жертв серед цивільних або працівників не спостерігається. Будь-яку інформацію від приватних осіб в медіа видаляють, побоюючись, напевно, витоку. Все одно наслідки цієї гри з вогнем довго приховувати не вийде.